Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі з вами, як завжди в цей час, програма «Вікна в світ». В студії працює Віталій Портников. Я Захарченко. Я Віталій Портников. Телебачення тим відрізняється від інших сфер життя, що тут завжди все змінюється досить швидко. Почнемо з музики все ж таки. Барикади на Київському майдані Незалежності. Здравствуйте, Владимир Вольфович. Просто собі Моцарт. Є одним з найбільш актуальних видовищ сучасності. Якою має бути їх тональність? Згадали у нашій країні про День закоханих. І тепер переходимо до справжнього шоу. Як це можна пропустити? Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі з вами, як завжди в цей час, програма «Вікна в світ». В студії працює Віталій Портников. І це ж треба! Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма «Персона». Я Віталій Портников, а наша героїня сьогодні – відома модель Наомі Кембл. Наомі Кембл, безумовно, революційна постать у модельному бізнесі. А якщо ми подумаємо, що цей бізнес останні роки визначає певні естетичні градації у світі, і що демонстрація мод є одним з найбільш актуальних видовищ сучасності, ми зрозуміємо, наскільки серйозною є роль Наомі Кембл у сучасному світі. Людина, яка приходить в оперу, вона, напевно, не замислюється, як живе оперна діва, як просто живе людина на тлі своїх портретів, на тлі своїх арій. Я про це якось задумувався за особистими обставинами з дитинства. Моя тітка Лілія Лобанова була однією з провідних виконавець Київської опери, народної артисткою України. Можна сказати, що його наукова діяльність дуже допомогла йому саме тоді, коли він зрозумів, що можна займатися більш серйозними справами. В ефірі наш тижневий огляд подій головних в Україні і у світі, головних у стосунках України з оточуючими її державами. Пригадую, який я був приголомшений, коли перетнув македонсько-албанський кордон і вперше опинився у Албанії. Мені, на жаль, не пощастило грати разом із Станіславським. Я маю на увазі ту репетицію повітряного поцілунку, яку ви бачили в нашій програмі. І ви, звичайно, все зрозуміли, що День Святого Валентина. А мій режисер не зрозуміли і надзвонювали мені всю програму і питали, що це було. А так от тепер, наприкінці програми, я все ж таки хочу пояснити, що намагався якось гідно її закінчити. Однак репетиція відбулася, мені залишається тільки сказати останні слова, присвячені цьому святу. Все ж таки прекрасно, що воно є. Коли люди згадали у нашій країні про День закоханих, це вже було щось зовсім інше. Це вже було інше суспільство, яке святкує не дні міжнародної солідарності і не дні революцій, а святкує свято двох людей, які присвячують себе одне одному. І, напевно, це набагато більш приємне свято, ніж таке, за умов якого всі йдуть на демонстрацію. Так що мені залишається тільки привітати вас всіх із Днем Святого Валентина і сказати, що це саме той день, який ніколи не закінчується. Оголошуйте собі дні закоханих, коли кохаєте. Хай вам щастить! Державна Дума Російської Федерації давно вже стала рідним домом для Володимира Жириновського. Тепер він тут віце-спікер. Леонід Кравчук неналежне повівся під час путчу ГКЧП у Москві, а став головним днем у житті Кравчука, днем його тріумфу. Ввечері він вже був лідером нової незалежної держави в самому центрі Європи. Вітаю вас, Леоніде Макаровичу. Вас вітаю. Знаєте, хоча говоримо про речі історичні, хочу почати якраз розмову з такої більш-менш події сучасної, але яка має якраз
досить таке очевидне відношення до того, що відбувалося на початку 90-х років. Російський президент Володимир Путін нещодавно сказав, що він з Віктором Ющенком спокійно буде співробітничати, тому що був набагато більший український націоналіст, ніж Віктор Ющенко, Леонід Кравчук. І до того Росія з ним спокійно мала можливість будувати стосунки. Ось це, я би сказав, визначення таке найбільшого українського націоналіста, яке сформулювано було Володимиром Путіном. Це ж так цікаво, тому що насправді це ж певний образ. Можливо, така філософія у президента Росії. Ми були тут, біля Білого дому, із подіями помаранчевої революції на Майдані Незалежності в Києві. Порівняння воно дійсно є доречним. Адже були такі ж очікування, такі ж надії, такі сподівання. І російські дисиденти, російські демократи, вони були авторами цих подій, бо вони створили підґрунтя для певних настроїв свого суспільства. Валерій Вінчук, я как-то вспомнил, как на одном из празднований юбилея «Эхо Москвы», уже когда президент России Владимир Путин был у власти, обсуждался вопрос восстановления памятника Феликсу Эдмундовичу Дзержинскому на Лубянской площади в российской столице. И вы мне сказали, что вы готовы отдать все, лишь бы памятника Дзержинского не было. Памятника Дзержинского нет. Вы довольны? Совки остались совками. Красные остались красными. Був час, коли жодних дисидентів у Верховній Раді України не було. З'явилися вони тут саме завдяки перебудові. І з цього моменту український парламент вже ніколи не нагадував ту одноголосну Верховну Раду, яка існувала до їхньої появи. Добрий день, Степан Ількович. Добрий день. Хочу вам розповісти одну історію, яку я запам'ятаю у зв'язку з вами. Вона досить цікава, я думаю, я не впевнений, що ви її знаєте. Може, знаєте, але в інших якихось переказах, але в мене це таке перше враження від незалежної України. Воно пов'язано з 24 серпня 1991 року, коли... О, 24 якраз я був у в'язниці. Ви були у в'язниці, звичайно. Тоді, якраз перед проголошенням незалежності, на засіданні Народної Ради якраз говорили, що зараз треба, значить, схвалити акт про незалежність, випустити хмару. Кожній людині хочеться, щоб її прізвище було в акті про незалежність України, там, золотими літерами. Ну, як це можна пропустити? Під час серпневих подій 1991 року для усього Радянського Союзу єдиним джерелом інформації, це після того, як телебачення почало транслювати «Лебедине озеро», стала інформація Радіо Свобода. Інформаційну службу тільки-но очолив Савік Шустер. Саме з цього, можна сказати, зоряного часу і почалася справжня кар'єра пана Шустера від співробітника респектабельної американської радіостанції, яка вважалася символом демократії на усьому радянському просторі, до працівника російських і українських приватних телевізійних каналів. Саме тут, в центрі російської столиці, ухвалюються найважливіші політичні рішення. І для того, щоб брати участь в ухваленні таких рішень, переїхав до Москви губернатор Нижнього Новгороду Борис Німцов. Сьогодні він вже не при владі, він в опозиції серед демократів, навіть в парламенті демократів вже немає. Однак тяжіння до ухвалення політичних рішень, воно залишилося у Бориса Німцова, здається, назавжди. У кожного політика це в крові, можна сказати. Молодий чоловік із провінції, можна сказати, не знаю, можна ли називати Нижній Новгород провінцією, тому що некоторі його називають третьою столицею Росії, некоторі Екатеринбург вважають третьою столицею Росії. Ну, всі не менше, мабуть, для москвичей це провинциальный город, да, нашел общий язык с человеком, который уже тогда был вынесен на вершины российской политики, российской власти, и в окружении которого не было людей такого возраста, как вы, скажем прямо. Мы с Ельциным вместе защищали Белый дом в 91 году. Я помню, что я в ноябре 91 года был в кабинете главы администрации президента СССР, тогдашнего, последнего, Григория Ивановича Черевенко. Я пытался ему объяснить по молодости, что Советский Союз через несколько недель перестанет существовать. И он надо мной смеялся. Но это тоже было понятно, опять-таки. Он глава администрации. А Буш-старший приехал на Украину перед самым референдумом и убеждал украинцев не отделяться от России. Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі «Правда» Віталія Портука. Наш гість сьогодні – лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Добрий вечір, Святославе. Добрий вечір, Віталій. Почнемо... Добрий вечір всім. Почнемо з музики все ж таки.
Починаємо. Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі Політклуб на телеканалі TVI. Сьогоднішня наша зустріч присвячена темі, яка, мені здається, є достатньо актуальною в ці дні проведення Європейського футбольного чемпіонату в Україні і Польщі. Як мають діяти засоби масової інформації? Якою має бути їх тональність? Чи дійсно журналісти шкодять іміджу України і свої, і закордонні? Це не просто якесь риторичне питання. Мер Донецька, пан Лук'янченко, навіть звинуватив засоби масової інформації, що саме у зв'язку з їхньою діяльністю до цього міста на сході України приїхало менше уболівальників, ніж очікувалося. Добрий вечір, шановні глядачі. Добрий вечір, але й тривожний. Ви тільки що бачили трансляцію з Майдану Незалежності, бачили виступи лідерів української опозиції. Розумієте, що, незважаючи на ту оптимістичну тональність, в якій вони розмовляють із своїми прихильниками, все ж таки можна сказати, що зараз просто в повітрі є ось це побоювання силового рішення того конфлікту, який сьогодні і всі ці останні тижні продовжує розвиватися в Україні. Доброго здоров'я! 30 серпня, 21 година, програма «Підсумки», телеканал «Еспресо ТВ», Віталій Портніков, Микола Вересень. Доброго здоров'я ще раз. Вітаємо, шановні глядачі. Хріна це Путіну, я перепрошую. Я можу сказати, за моєю версією, Путін це може змінити цю думку в разі, коли його внутрішні проблеми будуть настільки великими, що ні у кого не залишиться часу займатися зовнішніми проблемами, а саме ЛНР, ДНР. Це правда, але тоді йому не потрібен буде ніякий особливий статус. Він просто звідти піде. Тобто я про це і кажу, що тоді все закінчується. Тоді в ролі ДНР, ДНР буде якась Чеченська республіка. Да. Телебачення тим відрізняється від інших сфер життя, що тут завжди все змінюється досить швидко. Так що хочу подякувати всім, хто дивився програму «Підсумку» впродовж цих років. Хочу подякувати тим колегам, які брали участь у створенні цієї програми, всьому творчому колективу. Хочу згадати про той чудовий період, коли ми цю програму вели разом із Миколою Вересневим. Мені іноді здавалося, що це навіть не аналітична програма «Підсумків», а шоу. І тепер переходимо до справжнього шоу в п'ятницю, наступної вже п'ятниці, о 21.30. Чекаю вас в ефірі програми «Експреса» на Політклубі, який ми відновлюємо, щоб створити справжню, дискусійну, серйозну політичну програму про майбутнє України. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо перший випуск програми «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Програма, яка має стати чесною розмовою про наші проблеми, про наше майбутнє. Коли 2012 року ми розпочинали «Політклуб», спочатку як суспільну дискусію в українській столиці та інших містах України, потім як телевізійну програму, ми хотіли насамперед повернути в суспільство ту культуру політичної дискусії, яка фактично була втрачена в останні роки і замінилася змаганням обіцянок і красивих слів. Я впевнений, що ми з вами маємо чесно і відверто говорити про проблеми. І я хотів би, щоб новий політклуб став такою школою політичної дискусії. Ви уявіться, ви Надія Савченко. Ви зустрілися з Захарченком і Плетницьким. Ви кажете, ви не терористи, ви хороші люди, не катуйте наших хлопців в підвалах. Чому? От якось так цей діалог має вестись. А чому? Він має я запитую як Захарченко, чого я не маю їх катувати, Надя? Ну, тут уже потрібно домовлятися. Ні, і вести діалог. Я не хочу домовлятися, я хочу зрозуміти, що ти мені можеш запропонувати, Надя. Можливо, якісь є, багато є виходів з ситуації. Надя, не говори багато. Що ти мені можеш запропонувати? Я Захарченко. Я буду катувати твоїх хлопців. Скажи, що ти мені пропонуєш навзамін, Надя. Надія Савченко ж не держава України. Правильно, не держава України. Так що ти мені пропонуєш? Чого ти сюди приїхала, Надя? Провідником? Надя, що ти мені пропонуєш? Який з'єднає державу. Надя, що ти мені пропонуєш?
Ну, що щоб може я не катував Надія Савченко. Так чого ти туди сюди приперлася в Мінськ, Надя? О, хтось ти нічого хтось не може. Повинен це робити. Хтось що? Повинен це робити, домовлятися. Що ти можеш запропонувати, діалог. Надя? Підтримувати зв'язок. Мені, я Захарченко. Надія Савченко як фізична особа. Нічого ну, я, значить, ми повернулися до того, що чого почали, що Надія Савченко не може нічого запропонувати Захарченко і Плотницькому, і, значить, перемовини з ними марні. Добрий вечір, шановні глядачі. Починаємо програму «Суботній політклуб», в якій ми відповідаємо на ваші запитання. Я Віталій Портиков, Марія Гурська. Долучайтесь до дискусії в суботньому політклубі, ставте ваші запитання в соцмережах, на сторінці програми «Політклуб» у Фейсбуці та на особистій сторінці Віталія Портикова.